У Хуській Заброді ще взимку на початку року через аномальну кількість снігу завалився дах на котельні тамтешнього ДНЗ. Більше шести десятків дітей могли залишитися без дошкільного виховання. Поза як у холодних приміщеннях дітей би не виховували. Однак тоді проблему вдалося вирішити самотужки. Тимчасово крівлю перекрили підручними матеріалами. Проблема виникла в тому, що не дуже качественно попередня фірма зробила, то було ще домове урядування. І великий сніг у нас по зрівнянню із другими селами, які нижче вишко, або, допустимо, це чи або Сокирниця, у нас було цього року десь 1,20 метра снігу. Потім резко на вихідні пішов дощ. Ми на вихідні не було нас тут, так що завалилося. У 2013 році відкривався садочок. Своїми силами перекрили дах шифером, тому що не було коштів, не вистачало для металопрофілю. І дах не був розрахований на шифер важчий, ніж металопрофіль. І тому снігу було багато, непропорційна криша, була криша зроблена, і в тому посунулося. Ми своїми силами зібрали батьків, знайомих, чоловіка свого я підключила. І своїми силами зробили так, щоб не протікало, щоб було тимчасово. Так розібрали трошки, закрили так, щоб не протікало. Попереду новий опалювальний сезон. Перекрити дах необхідно вже найближчим часом. У нас коштів немає. Звертали ми вже багато разів. Я звертався, давав клопотання в районну раду, в адміністрацію. Ще весну, коротше, я давав клопотання, щоб нам виділили кошти. Так як їх не було, зараз вже мусимо перекривати. Треба іначе закривати садик. На превеликий жаль, неналежним чином поставилися працівники котельні до своїх обов'язків. Мається на увазі, що все ж таки треба було приглядіти і прибрати той сніг, ті навали снігу, які мали місце на покрівлі даху. Але сталося, як сталося. Сільська рада стикнулася із тим, що, на превеликий жаль, коштів у місцевому бюджеті не вистачає для того, щоб покрити ці видатки. І, власне, десь тут спільно разом із Юрієм Олексійовичем вирішили підкласти плече сільській раді для того, щоб усунути ці недоліки, щоб замінити покрівлю даху спільними зусиллями. Надзвичайно велика проблема. Кошторис біля 190 тисяч. Коштів таких ні в бюджеті сільської ради нема, а тим паче нема в бюджеті районної ради зараз. І думаємо, яким чином допомогти оцій споруді гідно прийти до зимового періоду 2017-2018 року. Збираємо по ниточці. Місцеві сподіваються, що гроші на необхідний селу об'єкт знайдуться, а це 198 тисяч гривень. Тим більше, що роботи вже стартували. Ми успіємо по-любому до опалювального сезону, але якщо буде підтримка коштом фінансування. Бригада, у нас є своя бригада, хлопці добросовісні, то зроблять так, як для себе. А то у нас робили другі фірми з району. Проект на потужність садка – 60 місць. Власне, наразі заклад переповнений і нараховує вже 70 дітей.